Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І у наступні хвилини ми поговоримо про роботу Верховної Ради України і про рішення, які приймали народні депутати. Сьогодні гості нашої програми – Володимир Олійник, представляє фракцію «Партії регіонів», і Юрій Михальчишин, представляє фракцію «Свобода». Вітаю вас, панове. І ми. Перш за все, хотілося б обговорити те рішення, яке буквально сьогодні було прийнято, або, точніше сказати, не прийнято Верховною Радою України. Це скасування пенсійної реформи. Багато недоліків пенсійної реформи, пане Володимире, і визнають і ваші колеги, і Сергій Тігіпко, який в свій час працював в уряді, зараз він працює народним депутатом, каже, що дійсно так були прорахунки, був такий, можливо, несистемний підхід Кабінету міністрів попереднього складу, але не вдалося скасувати в цілому пенсійну реформу. Помилки, безперечно, є, тому що той немає помилок, хто нічого не робить. І вперше Україна зіткнулася з такою серйозною реформою, а питання стоїть не тільки про підвищення пенсійного віку, а й про обмеження, наприклад, величини пенсії. У нас же раніше не було такої межі. І отримали по 40-50 тисяч пенсії. Сьогодні ми поставили планку верхню, це 10 мінімальних рівнів, тобто приблизно десь 10 тисяч. Це серйозний крок, але потрібно другий робити. Це пенсійне накопичування, другий рівень пенсійного забезпечення. Потрібно створювати робочі місця, щоб відрахунки були нормальні, щоб пенсія не називалася пенсією тільки тому, що це назва, а й сутність відповідала, щоб людина могла за неї прожити. Чому ми не голосували за скасування пенсійної реформи? Ви знаєте, автори законопроекту повинні обов'язково сказати людям правові і економічні наслідки. Як тільки скасуємо, зразу з'явиться дефіцит в пенсійному фонді, додатковий 9 мільярдів. Треба знайти кошти. Значить, треба сказати людям, де ми знайдемо ці кошти. Інакше може дві речі відбутися. Це найгірший варіант. По суті, банкрутство пенсійного фонду, і тоді не можемо виплачувати пенсії, або великі перерви будуть в виплаті пенсії, або друге – зниження пенсії. І якщо люди погодяться на такі варіанти, то тоді потрібно сказати правду. Ми скасовуємо пенсійну реформу, ви або не отримуєте пенсії, як це в Греції, вимушені піти на такий крок, або менші пенсії будете отримати. Якщо ви скасовуєте, вносите конструктивні пропозиції, ми готові їх розглянути. І питання стоїть ще принципово. Ви знаєте, ті, хто найбільш і гучніше кричали сьогодні про необхідне скасування пенсійної реформи. Ви про комуністів зараз говорите? Ні, я веду розмову опозиціонерів. Вони ж і голосували, на відміну від комуністів. То вони в свій час підписали відповідні звернення в Міжнародний валютний фонд, якими взяли зобов'язання підняти пенсійний вік для того, щоб отримати кредити. Отримали кредити, загнали в банки, профуркали їх. Немає ні грошей, ні дешевих кредитних ресурсів. А сьогодні говорять про те, що, ви знаєте, нам треба відмовитись. Питання навіть не в зобов'язаннях. Питання у тому, що співвідношення між працюючими і пенсіонерами катастрофічне. Для того, щоб підвищити пенсії, треба звернутися до тих, хто працює, чи погоджуються вони збільшити відрахування. Треба вести чесну політику. Це демографічна проблема. Пане Юрію, очевидно, що представники «Свободи» ж написали звернення до Міжнародного валютного фонду, але є своя позиція, є логіка, яким чином продовжувати реформу. Поза всяким сумнівом, із щойно сказаного, можу погодитись лише з одною тезою пана Олійника, а саме з причинно-наслідковими зв'язками. Так, справді, зобов'язання про підняття пенсійного віку Україна взяла на себе тоді, коли при владі перебувала не партія регіонів. Але партія регіонів, на жаль, продовжила ту катастрофічну політику так званого неолібералізму економічного і, по суті, продовжила співпрацю з МВФ, яка, як бачимо, обертається катастрофічними наслідками, адже зубожіння сьогодні стосується саме цієї найбільш вразливої соціальної категорії наших громадян. Йдеться про тих, хто живе на мінімальну пенсію. Ми не кажемо дійсно сьогодні про такі явища, як пенсійна дискримінація. Справді, чому працівники так званих силових органів, правоохоронних структур, які, чесно кажучи, не користуються ані повагою громадян, ані не відповідають своєму статусу та покликанню в суспільстві, отримують пенсії, що у 8, 9, 10 разів більше, аніж пенсія вчителя, лікаря чи, скажімо, звичайного службовця. Це також є проблема, яку, мабуть, треба було обговорювати сьогодні не у стінах парламенту, а справді провести повноцінні парламентські слухання з питання пенсійної реформи. Відтак, ми ще повинні наголосити, що існує два альтернативних законопроекти з приводу скасування діючої пенсійної системи і запровадження нової. Це законопроект колишнього міністра праці пані Людмили Денісової і сьогоднішній законопроект, який ми, власне, обговорювали у дуже такому бурхливому режимі, який був внесено фракцією Комуністичної партії України. І справді, мабуть, недаремно ми говоримо про те, що політичні розбіжності, світоглядові якісь
конфлікти можуть відійти на другий план, коли йдеться про елементарне відновлення справедливості. І саме тому сьогодні за цей законопроект голосували і представники УДАРу, і Батьківщини, і Свободи, і комуністи. Не вистачило всього-навсього 6 голосів, аби пенсійну реформу було скасовано. Це означає, що баланс сил в українському парламенті є дуже хиткий, і це питання, мабуть, є показовим та демонструє все-таки те, що більша частина представників українців у вищому законодавчому органі налаштовані дуже критично до існуючих реалій. А реалії дійсно не веселі, адже пенсійна реформа не досягла головного задекларованого показника, не зменшила дефіцит пенсійного фонду. Очевидно, що скасування не ми говоримо про суму в 21 мільярд гривень, і які залишаються сьогодні катастрофічною діркою в нашому бюджеті. Пане Володимире, ви сказали про економічні наслідки і правові наслідки, так? І пояснили втрати, і дефіцит може збільшитися пенсійного фонду. Але є політичні моменти. Ми всі ж розуміємо, що комуністи можуть в подальшому не голосувати за більш, скажімо, важливі рішення, які на сьогодні так само принципові для вашої політичної сили. Треба якось з ними домовлятися. А ви знаєте, повинна ж межа бути компромісу, а межа, на мій погляд, компромісу – це відповідальність за наслідки. І от я вам приведу приклад. Тут прозвучала така фраза у мого колеги про те, що це питання навіть не скільки економіки, як демографії. Це правда. Ну, от якщо, наприклад, в родині 5 осіб, і з них троє працює, а двоє – ні, пенсійного віку, легше жити, ніж тоді, коли двоє працює або один, і їх п'ятеро або четверо. В родині треба всім забезпечити. Тому в цьому відношенні треба більше народжувати. Але ця проблема навіть не українська. Ви подивіться, скрізь в Європі піднімали пенсійний вік, і люди виходили на вулицю. Ми говоримо про те, що нам треба тут обережно бути, бо, відверто кажучи, рівень життя в нас значно нижчий. Але ми ведемо розмову про те, що була катастрофічна загроза. Якщо брати в цілому валовий національний продукт, який виробляє країна, у нас відсоток пенсійного, ну будемо так, коштів, які виділяються на пенсійне забезпечення, був самий критичний – 18%. Ніде не було ні в жодній країні. Ми скоротили його до 11%, зараз до 9%. Точніше, 11% – це середній показник в Європі. 9% у нас зараз відсотків в національному паливному продукті. Що це означає? Це означає, що ми зараз можемо спокійно починати підвищення пенсій, реальне підвищення. Друге, говорити про справедливі пенсії, давно про них не говорили, урівняловку зробили, хто 25 років попрацював, а хто й 3 роки одинаково отримує. А далі треба говорити і про єдиний пенсійний закон. А що це в країні робиться? Пенсійний закон для депутатів, пенсійний закон для силовиків, для простих громадян. А нам треба єдиний пенсійний закон, мінімум покласти два критерії, які колись працювали. Це стаж роботи і заробітна плата. І умови роботи, там перший, другий список. Тоді я буду знати, що я заробив цю пенсію. Але і пенсія повинна бути такою, як в Європі. У нас, хто вийшов на пенсію, він на другий день шукає роботу. Працюючи пенсіонер, це я вже такого не маю. А в Європі, хто вийшов на пенсію, він відпочиває. І тому нам потрібно безперечно змінити і систему відрахувань, пенсійного страхування, першого, другого рівня. Тобто це копітка робота, яку треба проводити. Пане Володимире, пане Юрію, запрошували ми вас, аби обговорити тему депутатської недоторканності, скасування. Законопроект є в порядку денному на цей пленарний тиждень. Але, бачите, по гарячим слідам зараз обговорюємо пенсійну реформу. Тим не менш, пане Юрію, наскільки для вас, для вашої політичної сили, на сьогодні бачиться перспективним це питання скасування недоторканності? Передусім, ми є переконаними прихильниками скасування такого явища, як недоторканність, що є антисоціальним таким феноменом. Але ми хочемо, щоб воно стосувалося всіх водночас. І суддів, і президента, і народних депутатів України. Понад те, ми повинні проаналізувати європейську практику. Недоторканність депутатів, яка пов'язана з їхньою політичною діяльністю, це є норма європейського конституціоналізму, яка унеможливлює запровадження цензури, політичних репресій, політичного тиску на опонентів. Тобто ми тут однозначно повинні чітко розмежувати два поняття. Це є соціальне розмежування українців на пересічних громадян і так званих небожителів, і витворення такої штучної замкнутої касти, яка складається із представників депутатського корпусу Верховної Ради, із суддівської когорти,
І врешті-решт ми повинні говорити про те, що певні гарантії і механізми захисні для опозиційної діяльності, зокрема, ми повинні зберегти навіть у новому статусі з обмеженою депутатською недоторканністю. Адже я хочу сказати, що зараз ми бачимо дуже багато практичних таких проявів ефективності цього механізму, коли депутати опозиційних партій, зокрема, можу розповісти трошки про свою діяльність, коли ми виступаємо на захист інтересів і прав громадян, що порушуються. Ліквідуємо незаконні забудови, боремося з рейдерськими захопленнями, там, де має місце бездіяльність правоохоронних органів, свавілля судової гілки влади. Таке втручання народних обранців, які мають депутатські мандати, користуються недоторканністю в такому конструктивному ключі, я би сказав, навіть державотворчому, так, вони заміняють собою державу там, де її механізми не функціонують, вони надзвичайно позитивні. І громадяни це оцінюють і належним чином довіряють своїм обранцям. Тобто цей механізм повинен бути однозначно збережений, але з іншого боку, підкреслюємо, говоримо про те, що ніхто не має права отримати індульгенцію разом з депутатським мандатом на вкоєння, скажімо, кримінальних проступків, на участь в корупційних діяннях, на використання депутатського мандата для особистого збагачення чи лобіювання свого приватного бізнесового фінансового інтересу. Тому, думаю, це ще предмет для дуже широких обговорень і явно передчасним є внесення цього законопроекту в поточному пленарному тижні. Але розпочати цю дискусію безперечно слід. Чи очевидно, пане Володимире, для вас питання недоторканності глави держави? Що ви постійно посилаєтесь на рішення Конституційного суду, натомість це чуємо іншу сторону. Для того, щоб не вирішити проблему, треба всіх, значить, і суддів, і президента, і так далі. Але взяти хоча б по суддям, бо по президенту будемо дискусію мати, але треба ж послатися на компетентних якби експертів. Так от, Ради Європи нам вже один раз написали листи відповідні, звернення, резолюції по суддям, не приймайте такого рішення. А по депутатам? Ще раз кажу, по суддям, вони по депутатам нічого не писали. Поки що не маємо таких рекомендацій. Але я веду розмову про те, що вони говорять, статус суддів повинен в певній мірі бути гарантовано, бо інакше тоді не можна буде приймати достатньо справедливі рішення. Питання справедливості суду – це окремо, але і не позбавляйте її статусу недоторканності. Про що йде мова? Ви правильно назвали, тут є плюси і мінуси. Так от я вам скажу, якщо брати у мінусах, то ми більше маємо негативу. Як тільки скасувати депутатську недоторканність, який же бізнесмен у цю Верховну Раду прийде? А навіщо вона йому? Таким чином, зразу я кажу, розділяємо бізнес і політику, бо йому тут нема чого ховатися, бо він тут купляє імунітет недоторканності, це саме цікаве, щоб подальшому використовувати його для особистого збагачення. Друге, напевно, ми поставимо рівні умови себе і виборців. І тоді, коли нам буде так само, умовно кажучи, в однаковому знаходитись в правовому відношенні до діяльності судів, то ми займаємося судами, щоб вони були більш справедливими. Бо ми ж маємо недоторканність, а прості громадяни – ні. Депутат може зайти в зал засідання, кричати, чинити перешкоди, і йому нічого не можна зробити, а простий громадянин сидить чемно. А чи до речі на вашу адресу? Це про моральну етичну норм поведінки, але ж не цим обмежується. Я веду розмову про те, що зміння... Давайте тоді дамо своїм виборцям статус недоторканності. Чому ви повинні... Знаєте, в країні, де тривають політичні репресії, думаю, не треба теж таким оптимістичним. Ні, так я... Сьогодні садять за політичні переконання. Почекайте, але ж інколи я хочу вам сказати, от ми візьмемо навіть приклад по пам'ятнику. Я йду по Леніну, я до нього відношусь так, як і ви. Але спосіб, ну, явно протиправний. Підніміть громаду, зберіть підписи. Адміністративне правопорушення максимум. Я ще раз, зберіть підписи, громаду, це ж образа. Підніміть людей, прийміть рішення. Нема питань, і тоді підсилити свою позицію. Що в 90-х роках в Західній Україні ми так і робили. А тут, до речі, виникає запитання. Так, спосіб, це зневага. Тому навряд чи це є, я б сказав би, такою правовою, моральною поведінкою народного депутата, який має імунітет недоторканності. Пане Юрій, дозвольте поставити запитання. Відбувається рейдерське захоплення підприємства. Найняті бойовики виконують нібито якесь рішення суду, зовсім липове, розуміємо, яким чином. І народний депутат зі своїми помічниками, наприклад, захищає законні інтереси. Правильно. Приїхав бізнесмен, заплатив народним депутатам. Це зараз ви звинувачуєте. Пане Юрію, давайте не будемо пальцем показувати. Дозвольте я поставити запитання. Можна бути прийняти. А коли люди виселяють з гуртожитку з помешкання, там мешканці теж заплатили депутатам, чи як ви бачите цю проблему? Я ще раз вам кажу, є там, де депутати справедливо захищають інтереси і треба це вітати, але є і зловживання. Дозвольте поставити. Давайте будемо говорити. Пане Юрію, не всі ж наші колеги. Ви говорите про мораль, про етику поведінки народних депутатів. От у мене виникає запитання, наскільки будуть активними депутати-свободівці, тому що от дійсно ви задали ситуацію в Охтирці, так? Був ще один випадок, коли ваш колега вдарив заступника губернатора, якщо не помиляюся, так? В Тернопільській області. Да. Заступник губернатора також скоїв правопорушення, зокрема обмежував громадянам доступ до... А депутати вирішувати? Ну, не можна кулаком. Це депутат також
також пройшов певну школу в органах місцевого самоврядування. Він добре знав свого колишнього колегу, цього заступника губернатора Тернопільської області. Мова не про те. Я зумів запитання. Я хотів би сказати, що для свободівців наша діяльність завжди базувалася на ідеологічних принципах. І ми себе поводили таким чином, як поводимо зараз, навіть коли ми не мали депутатську недоторкності. Я особисто під трьома кримінальними справами, наприклад, за події 9 травня у Львові. За свої виступи на мітингах у Львові, за виступи як депутат Львівської міської ради. На мене колеги пана Олійника тричі писали в Генеральну прокуратуру за те, що я співавтор посібника з історії України для 10-11 класів. А от колега, шановний Колісніченко, ваш однопартієць, хотів мене за це посадити. Тобто ми діяли у такому ж самому ключі, навіть коли не мали ані депутатських мандатів, ані не мали депутатської недоторкності. Тому що ми працюємо в тому, скажімо, середовищі, яке ми усвідомлюємо, є для нас ворожим. І сьогодні ми депутати, завтра не депутат. Ніхто не народився ні народним депутатом, ані суддею, ані прокурором. Правда, пане? Так давайте скасуємо. Справа в тому, що я виходжу навіть із тієї діалеми про те, що терміни притягнення до відповідальності за кримінальні злочини не більше, ніж 5 років статусу народного депутата. Через 15-20 можуть притягнути за вбивство, за розкрадання. То хіба ти будеш вічно ховатися під цим статусом? Давайте знімемо. Вони не народжуються депутатами. Ні, так давайте скасуємо. Я вам ще раз кажу, я завжди займав таку позицію. Давайте побудуємо спочатку правоохоронну систему. Це заставляє мене, я ж був як міський голова в опозиції до діючої влади. Я хочу вам сказати, з діючою владою завжди не просто працювати, бо треба, вона придивляється за тобою. Так от краще, але краще вести себе так, як будто би ти не маєш недоторканності, для того, щоб потім не було так, ага, є кримінал, а ти приховувався, а потім відповідає. Живемо. Пригадуємо, як приймались харківські угоди в цій залі, депутати минулої каденції, як ваші колеги розблоковували трибуну парламенту стільчиками, ламаючи голову депутатам опозиціонерам. І ви вважаєте це нормально? Це ваші колеги, ви до них це питання переадресуєте? Ну, ми ж бачили і ваші дії. Дозвольте, стільчиками нікого не вив поки що, правда? Я вам скажу, от ми бачили сюжет, вдвох бачили сюжет, ми обговорили це питання раніше. Напевно, не вдвох. Коли просто стоїть заступник губернатора, і він йому зразу б'є. Ну, немає навіть конфлікту. Пане Юрію, дозвольте поставити запитання на завершення нашої розмови. От, якщо говорити про зміст так, законопроекту, за яких умов, що треба вкласти в зміст законопроекту, щоб свобода проголосувала? Гарантії недоторканості за депутатську діяльність, яка має виключно політичне спрямування. Це і публічні виступи народних депутатів, це і здійснення ними депутатських повноважень, які пов'язані із відновленням законності. Це здійснення ними функції парламентського контролю. Оці функції повинні бути захищені, і тут депутати повинні мати недоторканність від свавілля правоохоронних органів, від свавілля прокуратури та судів. Тут є проблема в тому, що тут вкладається суб'єктивний фактор. От він вважає, депутат, що він діє правильно, по закону, має право захистити підприємство від рейдерів. Знаєте, за європейську практику, пане Володимире? Немає там такого, щоб депутати билися, немає такого, щоб пам'ятники руйнували. Давайте італійський парламент подивимося. Давайте кадри з італійського парламенту. Якби ви могли глядачам нашим показати, як там давайте депутати з'ясовують стосунки. Давайте на кращі зразки орієнтуватися. Давайте з Японією, давайте з Південну Корею. Давайте на кращі зразки. Давайте візьмемо Німеччину, Францію, Польщу. Давайте на кращі зразки. В Польщі такі явища також немає. Давайте закінчимо на позитиві, пане Володимире. Зміст законопроекту, за який проголосує партія регіонів? Зміст законопроекту не про скасування, ми говорили, про значний рівень обмеження. І тому в цьому є різниця. Тому що все одно залишається імунітет депутатської недоторканності, але не в тому вигляді, який дозволяв скоювати правопорушення і не нести відповідальність. Наприклад? Зрозуміло. Як, наприклад? Ну, маємо завершувати. Наприклад, якщо не притягнете до відповідальності. Наприклад, не можна простого громадянина можна до суду, а депутата ні. Розумієте, треба ж все-таки в суді шукати правду, який би він не був. Тоді суди будуть мінятися. А так для простих громадян існують суди і судова система, а для депутатів немає. Зрозуміла ваша позиція, позиція фракції партії регіонів і позиція, звісно, фракції «Свобода». Я дякую вам за розмову. Ну, хто почув, той почує ваші ідеї, ваші думки. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами були народні депутати Володимир Олійник від фракції партії регіонів і Юрій Михальчишин представляв фракцію «Свобода». Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада» і на все добре.